Я, до речі, як кажуть, по суті того, що я казав, ну майже нічого не почув. Тобто там деякі реакції на деякі репліки, да, це я почув. А от конкретно по суті тих питань, які я піднімав, вроді як нічого. Ну це кажуть тільки про те, що я поганий оратор. Стосовно помилок. Ідеальна акція по захисту АТН. Як кажуть, вона вбирає в себе інтереси мільйонів харків'ян. Це ідеальна акція, да? Маємо акцію, яку зараз проводять декілька десятків періодично перед міськрадою, і декілька сотень підписалися в Фейсбуці. Невідповідність між ідеалом і реальністю. Це я називаю те, що у нас слабка консолідованість. Тобто ті умні слова, які я назвав, кажуть про те, що це є помилкою. Коли ми проводимо акцію, від якої отримують вигоду мільйони харків'ян, але ніхто не задається з організаторів цієї акції питанням про те, як ті мільйони повинні, хай 10% тих мільйонів, вийде безпосередньо і буде брати активну участь. От одна помилка. Я тільки три з тих ті самі. Друга помилка. Помаранчева. Якраз в тему повністю. В 2004 році майдани стояли з яким гаслом? Ющенко президент. Ющенко президент. Яке гасло повинно було бути в ідеальній акції, яка відбувалась в ситуації, коли треба було переходити від кучмізму до некучмізму? Ні фальсифікації. Повинна була виклик на той час був, що суспільство визріло до нового стану управління, і нам потрібно було не кучму Ющенком замінити або Януковичем, а систему всю поміняти. Якби Майдан вийшов, мав стратегічне бачення, ідеальний Майдан повинен був мати стратегічне бачення, як то бачення мали студенти в 1990 році. Хто тоді думав взагалі про незалежність? Ніхто не думав. Вони вийшли і в них була чітка вимога. Україна в оновлений союз не піде. І вони забезпечили, що це було виконано. Ідеальна акція 2004 повинна була мати такі. Тоді вона перемогла. А так вона стала результативною за тими завданнями, які ставили організатори, і була провальною з точки зору тих викликів, які були перед суспільством тому. Тепер сидимо плачемо. От знову помилка. В чому помилка? Коли готуєш акцію, подумай, перед якими, якщо ти готуєш акцію по захисту дерев і хочеш це виконувати виключно обніманням тих дерев, значить, борись за те, щоб в міськраді було прийнято закон, це я вже утрірую, да? Закон про те, що кожен громадянин міста Харкова повинен три рази на тиждень виходити обнімати дерева. Якщо ти хочеш, щоб ті дерева не вирубалися, то роби те, що робив Карпов в Санкт-Петербурзі. Створював законодавче поле, а потім контролювали виконання цього законодавчого поля, щоб будь-який забудовник не отримав підпису від... Є це поле. Його... Немає цього поля. Є, це по-перше, по-друге, його не діє. По-третє, я не чув ні в одній акції, яку проводив Зелений фронт, вимог стосовно такого системного підходу. Оце є помилка. Закони є. Навіть... Яку я називаю, давайте не те саме, яку я називаю політичною короткозорістю. Третя помилка, слабкий менеджмент. Скільки акцій у нас відбувалося так, як припустимо той же, от є гарні приклади, революція на граніті. Для чого вона виникла? Тому що там хтось зібрався щось голосувати, якийсь закон, або там принизили там якісь ціни. Та щоб в армію не йти. Ну що ви забули, про що була та революція на граніті? Але вони про це почали... Так серйозно, це да, да, це була одна із вимог. Була одна із вимог і одна із системних аргументацій. Але щоб в армію не йти восени, якщо навіть до цього підійти, да? Вони поставили завдання про те, щоб підготувати таку акцію в червні чи липні місяці. Була виїзд в Прибалтику, там вони зібралися і сказали, ми будемо боротися за незалежність України, хорошо, по тій мотивації, щоб не йти в армію, але підготуємо цю акцію, не завтра вийдемо, 14-го зібрались, 15-го вийшли. Або через там в червні зібрались, в липні вийшли. А мали місяці підготовки до цього. Точно так же, в принципі, десь і помаранчева революція готувалася. О, я можу розповісти, як вона готувалася. Я, можливо, десь утрірую, але, знову ж, помилка в чому полягає? Та яка помилка? Помаранчева революція – це були вибори Ющенка. В чому помилка? В чому помилка? Було... Помилка в тому, що ставили завданням вибори Ющенка. А кого ж було вибирати? Ні, підождіть. Виберемо Ющенка.
Якби, Тетяна Павлівна, якщо мені треба йти від цього кутка до того, і я бачу повністю, то я буду йти нормальним шляхом. Підождіть, давайте без дискусій. Ні, ні, я не про те. Я кажу, треба було голосувати, щоб вибрали Ющенка, але ставити завдання далі. Кому треба було? Собі, собі, собі. Кому собі? Готував штаб цю акцію. Отож, тому і плані, що суспільство спричинило цю акцію. Давайте я завершу. А, кого це? Бачиш? Ну, останнє слово, я мовчав всі, по декілька людей по декілька разів брав. Останнє слово, страшно. Так брав. От. Тепер стосовно еліт. Стосовно еліт. Так присидів і думав, от які є способи формування еліт? Перший, аристократичний. Взяти немовля, помістити його в якусь систему таку, щоб воно виросло чесним, не корумпованим, щоб воно навіть не знало, що таке там корупція, там воровство, там лож там, і так далі, і так далі. Так виховують королів. Їх беруть і виховують, потім вони стають королями, і потім готові навіть, як кажуть, це саме, застрелитися, заколотися тільки для того, щоб державі було гарно. Оце один спосіб підготовки еліти. Ми так готувати не зможемо. Інший спосіб. Спосіб природнього відбору. Якщо в суспільстві, це спосіб створення фону, якщо в суспільстві 50% людей вміють писати закони, то 450 людей будуть дуже гарно писати закони. Якщо в суспільстві немає людей, які вміють писати закони, то будуть завжди приходити туди масажисти, манікюрщики там, і так далі, ахметови і так далі, і так далі. Тобто створення еліти у нас зараз можливо, на мій погляд, я просто ще раз звертаю увагу, я про це казав, я ж кажу, що я поганий оратор, не вмію переконувати. Створення еліти полягає в тому, що треба це в процесі робити зараз. Стосовно якості і достатності тих людей, які ми вже, деякі запевнюють, вже устав я казати про те, що дуже завищені у вас оцінки стосовно якості тих людей. Не буду зараз спорити, просто пропоную, починаючи з наступного тижня, раз на тиждень проводити в поступі ігрове моделювання. Припустимо, на наступному тижні приходить людина, ну збираємося так, як кажуть, щоб це був процес, приходить людина і каже, ми зараз пограємо в одну невеличку гру. Указом президента Ігоря Рассохи, за поданням губернатора Дмитра Пилипця, мене призначили керувати відділом освіти і науки Харківської обласної державної адміністрації. Я як модератор буду просто моделювати ту ситуацію, в якій він опиниться. Якщо це відбудеться, сьогодні буде виданий указ, а завтра він прийде на це робоче місце в свій кабінет і буде жити з цим світом, який він зараз є. І хай він, знову ж таки, не для того, щоб продемонструвати, що багато речей неможливі. Для того, щоб людина, яка готується піти у владу, заздалегідь програла. Для чого ми граємося? Для того, щоб підготуватися для дорослого життя. От і давайте пограємося, щоб людина трошки зрозуміла за підсумками цієї гри зрозуміла, ага, от виявляється, мені треба навчитися, як узгоджувати проекти нормативно-правових актів там, по якимсь кабінетам. А от мені треба, якщо я міліціонер, і от я прийшов у кабінет, мені треба вибудувати свою систему моніторингу кримінального середовища міста Харків, яке забрали з собою ті люди, яких я звільнив. І що зараз, якщо тільки цей моніторинг буде втрачений, то тут буде безпреділ і вендетта в Харкові. Ну, будемо так казати. Знову ж таки, якщо я начальник, то я знаю, як провести допрос, як провести оперативно-розискне дійство і так далі, і так далі. От я, будь ласка, і давайте просто за підсумками, я всіх упаду в коліна і вибачусь, якщо дійсно у вас знайдеться людей, а я, до речі, чекав від Тараса, що він скаже про це, ми підрахували, вірніше він підрахував, що для того, щоб сконтролювати Харківську область в разі того, що всі вибори обалденно пройдуть, або революції закінчаться результатом, для того, щоб взяти під контроль державне управління в Харківській області, потрібно 5-10 тисяч людей. Це менеджмент. Це менеджмент. Ой, годинник.